У Дніпрі влаштували рейд. Шукали, де нелегально продають ялинки. Разом з фахівцями до перевірок долучилися журналісти відкритого. Результат зараз покажемо. Перша зупинка – бульвар Слави 10 на житломасиві «Перемога». Тут продає ялинки пан Іван. Документ, який посвідчує, що саме у Дніпропетровській області ФОП «Ярко» прийшов протокол радіаційного дослідження. Теж з датами. Під час перевірки фахівці порушень не знайшли. Чоловік розповідає, продажем ялинок займається вже 13-й рік, тож знає, які документи потрібні. У мене, мабуть, максимальний пакет документів, що є, ну, навіть не тільки в місті, а в Україні. Все ж документи, які можна було зробити, я підготовився. Не тільки в цей рік, я вже знаю, який пакет документів треба, я заздалегідь до цього готовлюсь. Перевірили точку продажу на бульварі Слави 9. Тут ялинки також з бирками та відповідними документами. Це документи підприємства, де ви придбали ялинку. Покажіть, будь ласка. Ага, бачу. На цій точці торгує пан Олександр. Щоб зробити документи на ялинки та місце продажу, витратив понад 3 місяці. Тож до перевірок готовий, каже чоловік, та ділиться своїм асортиментом хвойних. Я перший рік торгую і... В принципі, ціни від 500 гривень і вище. Ну, є і по 400, є і маленькі набірні. Ну, ялинки гарні, з Полтави. У міськраді кажуть, такі перевірки проводять систематично. Торік виявили усього 2 нелегальних місця продажу. Цьогоріч їх поки не знайшли. Також представники департаменту торгівлі та реклами діляться, що загрожує продавцям, які не мають необхідних документів. Департамент торгівлі та реклами та комунальне підприємство виявляє ці факти та складає на порушника протокол про адміністративне правопорушення. За статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає оплату штрафу в розмірі від 350 до 1700 гривень. Пан Олександр додає, зі 117 офіційних точок продажу нині функціонує лише близько 70. Перевірки ж проводитимуть до 1 січня. Даниїл Ніколенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».